У День гідності та свободи хмельничани прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні і хвилиною мовчання згадали всіх, хто віддав життя за Україну. Для мене це, перш за все, пам'ять про моїх друзів, які загинули на Майдані, які продовжують відстоювати свободу і гідність сьогодні в боротьбі з російськими окупантами. Так, про значення Дня гідності та свободи говорить учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності Олександр Климчук. Пригадує, як був на Майдані. Початку події на Грушевського і до кінця знаходився на Грушевського разом з хлопцями-хмельничанами, львів'янами, тернопільчанами. 18 лютого під час ходив в Маріїнському парку, отримав поранення і каліцтво. Після роботи я на цей майдан, наш Хмельницький, в вихідні дні на Київський. Віра була безумовно така, що ми щось змінимо однозначно, тому що так піднятися по всій країні я такого в 2004 році такого не було, як в 13-му. Хмельницький учитель і поет Ігор Білий розповідає, як став учасником Революції Гідності. 20 листопада у мене день народження, і в 13-му році у мене був ювілей 50 років. І в мене був творчий вечір в спілці письменників України на Банковій. І вирішили спуститись до Майдану, до студентів. Коли приїхав і знав, що їх побили, це не передати. Це злість, це не то слово. Це ненависть. Ігор Білий каже, вірить в перемогу українського народу і по-своєму підтримує захисників. Так як я вже по стану здоров'я не можу бути з ними поруч на передовій, то я їх підтримую морально. Мої пісні вони люблять, знають. Від пам'ятника Героїв Небесної Сотні хмельничани перейшли на Майдан Незалежності, де поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну, прийшов хмельницький студент Іван Шапінко. Дуже багато знайомих, які відправилися на Майдан. І, на жаль, досить багато людей, яких я знав, уже з нами немає. Іменно по причині війни, антитерористичної операції, зарішньої загострення ситуації. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.